І знову в Україну. У центральному парку міста Суми оселилися лисеня. Його підкинули до місцевого міні-зоопарку. Більша частина тамтешніх мешканців такі ж знайди, як і він. Проте всі вони свійські. Як тварини уживаються разом, дивіться далі. Лисеня залишили у коробці біля входу до зоопарку. Малюка підібрали, нагодували та дали ім'я – Жулік. Особо він требовательний в плані їди, більше привикший к м'ясу. Чим питається в дикій природі, тим він питається і тут. Лиса одразу взяв під опіку місцевий сторожовий пес Горошок. Навіть ділиться з лисеням смаколиками. Ну, як справжні друзі. Лащаться друг за друга, мордочка за мордочки, тиснуться. Крім пса та його господарів, лисеня поки до себе нікого не підпускає, боїться. Ми стараємось включити його до рук, щоб він нас не боявся, не був такий дуже дикий. І будемо скоро одягати йому ошейника, брати на поводок і гуляти з ним по парку. Інші мешканці звіринця нового гостя не бояться. Ні курей, ні качок той не чіпає. Фахівці ж підтверджують, випадки, коли лисиця живе серед людей, не рідкість. Тільки варто дотримуватись певних правил. Нужно с ним постоянно заниматься, уделять ему внимание. И учитывая, что он еще маленький, есть очень большая вероятность, что животное сможет существовать вместе с человеком и не нанеся никакому вреда друг другу. Найважливіше у догляді за лисом не забувати про щеплення. Перше Жуліку вже зробили, а ще видали справжній паспорт – ветеринарний. Олена Кагал, Анна Валевська, Анастасія Горпінченко. Новини телеканал «Інтер Суми».